Bitte. Приїхали Saint Wolfgangsee. Але тут поки що ми приїхали в якесь село біля того Saint Wolfgangsee, щоб сісти на паром і відвести туди.
моря. Я хотів сказати до моря, це до озера. І десь тут ходять пароми, і ми хочемо туди паром попасти. Зараз подивимося. А я найсильніше. Так, ми пливемо. Пливемо на цьому кораблі в Сейнт-Вольфганг. Десь туди. Назад не знаю, куди вертатися, бо назад нема. Щось придумаю. Nein. Пропонували нам якісь дрінки, але ми дрінки не хочемо. Thank you.
Куди не глянеш, всюди красиво. Ти інший. Запах квіток. Це краса. Наскільки тут красиво. Просто бути, дивитися на ту всю природу, на ту творіння Боже. Як завжди познати? Тут тільки Богою можливо таке створити. Таке все красиво. Просто бракує сил. То я задній вид показую, а в мене ще тут спереду. Подібно. Я просто...
поясните, що це за місто. Я таки винайшов вчора вночі, в третій ночі. Я просто мені бракує слів. Невеличка дилема, як нам дістатися до Сент-Гальген? Ну якось так. Бо ми в Санкт-Вольфган доплили кораблем, а назад вже нема, бо пізно. І ми вирішили ризикнути і добре зробили. Тому що я спочатку трошки переживав, як ми доберемося. Якщо що, ну крайній випадок, то треба було готель брати. Найдешевший готель тут буде 200 євро на нас всіх. То, ну скажімо так, не дешево. Тому я попробував знайти якийсь автобус і знайшов автобус, зараз покажу. Правда не сам, за допомогою місцевих підказали мені, що зараз так. Треба дивитися година 19, от наша 19 година, 19.08, Стробельбус-Багенхоф, а там маємо пересісти. Автобус прямо нам до кінця.
Так, ми приїхали. Сказали нам чекати на платформі B. Квиток заплатили 15.30 за трьох, діти безкоштовно. Так. Але тут зразу на два автобуси. Отак, дорогі львівські автобуси. Які дорогі, по 10 гривень, по 10 гривень. Взагалі, дійсно так красиво. Чекати. А ми чекаємо ще один автобус. Як тут чисто? Тут можна отримати естетичне задоволення. Все чітко. Ага, між іншим. Так, що ми звернули увагу? В автобусах в Австрії треба вдівати маски. То вам не Чехія, то вам не Чехія. Тут є ще канатна дорога. Ми бачимо тут канатні дороги. Аж ось туди. Цікаво. Так, підходить до завершення наша поїздка. Було все просто на висоті. От 10 з 10. Та я сам не очікував собі організувати таку поїздку. Ми так він спонтанно вночі вирішив і ми рано. Нашої поїздки ми вже вечеряємо і їдемо.